Президент Володимир Зеленський зустрінеться з Джо Байденом та Еммануелем Макроном у Нормандії. Понад 20 світових лідерів з'їхалися сьогодні до узбережжя Франції на 80-ту річницю десантування операції військ союзників проти нацистської Німеччини у Другій світовій війні. Президент Франції, припускають західні ЗМІ, може оголосити і про відправку французьких військових інструкторів на територію України. Ну а прем'єр Франції Габріель Аталь заявив, що французькі інструктори ніколи не навчали українських військових на нашій території. Проте таке питання не є табу. Також Зеленський зможе обговорити із союзниками умови ударів по території Росії західною зброєю, а вже завтра президент України вирушить у Париж, де підпише з Макроном 2 угоди на 650 мільйонів євро. Зокрема, 400 мільйонів євро буде надано у вигляді кредитів і 50 мільйонів у вигляді грантів до 2027 року. Кошти підуть на підтримку енергетичного і транспортного секторів. Ще 200 мільйонів євро передбачені на створення двостороннього фонду, який буде підтримувати проєкти за участі компаній з французькою часткою капіталу у сфері транспорту та енергетики, водопостачання, охорони здоров'я та сільського господарства. Ну і про виділення нового пакету допомоги на 225 мільйонів доларів Сполучені Штати Америки можуть оголосити вже сьогодні або завтра. Заявляють про це журналісти Reuters із посиланням на власні джерела. Подальші постачання озброєння Україні потрібні, щоб зміцнити нашу оборону і перешкодити наступу росіян на Харківщині. Радник з нацбезпеки Білого дому Джейк Саліван говорить, що Сполучені Штати Америки також працюють і над поставками додаткових систем ППО для України. Володимир Зеленський провів телефонну розмову із президенткою Перу Діною Болуарте. Запросив він її взяти участь у саміті миру в Швейцарії. Цитую, радий провести першу телефонну розмову з президентом Перу, подякував за конкретні кроки на підтримку України, її суверенітету і територіальної цілісності, повідомив глава держави. Зеленський відзначив, що Перу голосувала за ключові резолюції ООН та припинення статусу Росії як постійного спостерігача при ОАД, і він закликав зробити ще один крок на підтримку України та взяти участь у саміті миру в Швейцарії. І додав Володимир Зеленський, що це підсилить представництво Латинської Америки. Також запропонував президентці приїхати і до України. Ну а тим часом Угорщина повідомляє, що візьме участь у саміті миру в Швейцарії. Заявив про це очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто. Дипломат вкотре приїхав до Росії і повторив традиційні заяви угорської влади. Спілкуючись із журналістами у Санкт-Петербурзі, він зазначив, що особисто представлятиме Будапешт на українському мирному саміті в Швейцарії, але при цьому додав, що там повинна була б бути присутньою і Росія. Крім того, міністр заявив, що переговори між Києвом та Москвою потрібно починати вже зараз. Цитую, «Цілком очевидно, що війну не вирішити зброєю. На полі бою тільки втрати і руйнування, тому ця війна має закінчитися переговорами. І що раніше почнуться переговори, то менше людей загине», вкотре сказав Сіярто. Крім того, він розкритикував західних політиків, які дозволили Україні наносити удари по Російській Федерації своєю зброєю. Ну і Сіярто назвав це ризиком ескалації. Також угорський дипломат запевнив росіян, що Угорщина дала ясно зрозуміти, що не братиме участі в операціях НАТО проти Російської Федерації. Ну і також додав, що його країна, як і раніше, купуватиме газ у Росії. «Я прощаю нападника, нехай він сам розбереться у своїй голові, і що він зробив та чому». Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо оприлюднив перше відеозвернення після замаху 15 травня. Фіцо заявив, що не відчуває ненависть до свого злочинця, який скоїв напад, і каже, що не вірить, що в нього стріляв одинокий божевільний. Прем'єр Словаччини назвав Юра Центулу активістом від опозиції. За словами прем'єра Словаччини, повернутись до роботи після одужання він планує вже найближчим часом, наприкінці червня, початку липня. Стан його здоров'я покращується. Більшість серйозних ускладнень, з якими ми зіткнулися на початку, минули, і тепер є питання щодо його одужання, але воно може бути швидшим, ніж ми очікували спочатку, заявив віце-прем'єр-міністр і глава Міноборони Словаччини Роберт Калиняк.
Нагадаю, що на Фіцо скоїли замах 15 травня після виїзного засідання уряду у місті Гандлова. За даними словацьких ЗМІ, ймовірним стрільцем в прем'єр-міністра Словаччини є письменник Юрай Центула. Для замаху він використав, зокрема, свій пістолет, короткоствольну зброю, на яку в нього є дозвіл. Міністр внутрішніх справ Словаччини Матус Сутай Естока назвав стрілянину політично вмотивованою спробою вбивства, а сам підозрюваний зізнався, що він не згоден із політикою чинного уряду. Україна тисне на Сполучені Штати Америки та інші країни для того, аби вони активізували навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Програми, які діють зараз, не можуть підготувати достатню кількість льотчиків для польотів на літаках, які незабаром отримає наша країна. Про це пише видання «Політіко», посилаючись на слова співрозмовників в Україні, Сполучених Штатах та Європі. І за словами українських чиновників, наша держава має 30 пілотів, які готові негайно почати навчання в Сполучених Штатах та мають відповідну кваліфікацію. Проте в адміністрації президента США Джо Байдена повідомили, що у них не вистачає навчальних місць на базі в Аризоні, аби прийняти більше 12 пілотів-стажерів одночасно. У серії зустрічей і дзвінків протягом останніх кількох тижнів Україна офіційно попросила Сполучені Штати почати навчання додаткових пілотів на базі Національної гвардії Моріс у Тусоні, штат Аризона, сказали про це в статті. І Сполучені Штати у відповідь на це повідомили, що крім обмеженого простору, інші країни також чекають на тренування на F-16 на базі, і вони тому не можуть порушувати свої зобов'язання перед цими державами. Два інших заклади у Данії та Румунії, вони мають подібну проблему з доступними місцями для тренувань. Зазначається, що тренувальний центр у Данії має обмежений простір і готується до закриття в листопаді. А третя програма, яка розташована в Румунії і виконуватиметься підрядниками, ще не запущена. Очікується, що до кінця цього року навчання закінчать лише 20 українських пілотів-винищувачів F-16, а це половина з 40 необхідних для керування повною ескадрильєю з 20 літаків.